Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 24 січня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. У Полонському районі суд позбавив батьківських прав батьків 15-річного хлопця. Про це розповіла прес-секретар Полонського районного суду Валентина Бобрівник. За її словами, представник 15-річного хлопця спочатку звернувся до органів опіки та піклування, а потім з позовом до суду про позбавлення батьківських прав та стягнення аліментів на користь дитини. Згідно Сімейного та Цивільно-процесуального кодексів України, рішення задовольнили. Рішення суду задоволено суддею, оскільки батьки самоусунулися від виховання дитини, вони не займалися ним, вони його не провідували, вони йому не допомагали ні матеріально, ні фізично, ні морально, вони його не провідували в школі, займалися як неблагополучна сім'я, вони ніде не працювали і зловживали спиртними напоями. Позов задоволено на користь позивача. Стягнуто, позбавлено батьківських прав батьків і стягнуто аліменти в розмірі 50% прожиткового мінімуму для відповідного віку дитини і до повноліття дитини. Рішення набере законної сили через 30 днів з дня винесення. Чому 15-річний хлопець забажав позбавити своїх матір і батька батьківських прав та хто тепер опікуватиметься неповнолітнім, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Подробиці в наших вечірніх випусках новин. Бездорожньо-транспортних пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції в Хмельницькому та на автодорогах Н03 Житомир-Чернівці і М12 Стрій-Знам'янка, розповідає виконуюча обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк. Нетверезих за кермом в обласному центрі поліцейські за ніч виявили двох. На службу 102 надійшло 73 виклики. За словами інспекторки патрульної поліції, більшість викликів стосувалася порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейних конфліктів. Порушень правил дорожнього руху на території обслуговування відомства патрульні зафіксували 43 випадки. Це неувімкнені показчики повороту під час зміни руху, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки, порушення правил проїзду перехрест та невиконання вимог дорожніх знаків. Шестеро дітей народилося за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Плейзор. Це один хлопчик та 5 дівчаток. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 300 грамів, найменша – 2 кілограми 500 грамів. 130 юнаків та дівчат віком від 2002 до 2008 років народження беруть участь у відкритому зимовому чемпіонаті області з плавання. Змагаються спортсмени впродовж 2 днів в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді в 2 вікових групах. У програмі змагань 19 дисциплін. Дистанції від 50 до 1500 метрів різними стилями плавання. Більше розповість Андрій Гуменний. На дистанції 100 метрів у вільному стилі на першому запливі з результатом 1 хвилина 15 секунд перемогу здобуває Іван Чиш з Нетішина. Хлопець каже, тренується 6 разів на тиждень. Я хочу давати примір своїм друзям, як треба старатися. Я хочу кожен день на тренування. У відкритому зимовому чемпіонаті області з плавання участь беруть спортсмени з Теофіпля, Нітішина та Хмельницького. Змагаються у всіх стилях плавання, розповідає головний суддя змагань Тетяна Гречух. Будуть всі види плавання, це 50, 100, 200 метрів всіма спортивними способами, батерфляй, брас на спині. Комплексне плавання також та естафетне плавання сьогодні є 4 по 50 метрів вільний стиль. Учасниця змагань з Теофіпля Мирослава Кушнір займається плаванням 3 роки. Дівчина каже, що перемогти потрібно вірити у свої сили. Якщо ти навіть пливеш, не потрібно казати, ти не зможеш, треба вірити в себе і досягати всього, що ти хочеш. Мирослава Кушнір додає, у Хмельницькому є професійні плавці, рівня яких вона намагається досягти. Дуже подобаються спортсмени, от, наприклад, в Хмельницькому Коваленко, Андрій, Тоненка, Ірина, вони дуже класно пливуть і потрібно з них брати приклад. Учасник змагань Хмельницького Андрій Коваленко займається плаванням 10 років. Хлопець розповідає, у його родині усі займаються спортом. Виконав майстер спорту України в минулому році, в 2018 році осінню, в листопаді. Це як мій стиль життя плавання, а от мої батьки, там сестра, просто як для фізичної підтримки організму, можливо, займаються спортом, там плавають. На цих змаганнях відбудеться відбір на зимовий чемпіонат України з плавання. Андрій Гуменний, Олександр Горшевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Далі в ефірі «Я Поділля. Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 8:30.